Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Анатолій Гусак, я керівник Північного регіону, компанія Summit Agro Ukraine, японська корпорація Sumitomo. Сьогодні у нас 14 травня 2021 року, ми знаходимося на Київщині біля поля ріпаку. Як бачимо, культура знаходиться у фазі повного цвітіння, тобто більше 50% квіток вже відкриті. У цей період є дуже багато шкідників, серед яких найбільш небезпечний – це ріпаковий квіткоїд, який виїдає пилоку рослини, а його личинки безпосередньо знищують всі бутони. Тому тут обов'язково потрібно використовувати інсектицидний захист. Проте в той же час в цей період йде масовий літ бджіл запилювачів, і нам потрібно вибрати якісний, оригінальний і безпечний препарат для захисту ріпаку. Summit Agro Ukraine пропонує інсектицид Mospilan. Цей препарат застосовується в понад 100 країнах світу. В Україні він уже зареєстрований понад 20 років. Зверніть, будь ласка, увагу, що на ріпаку Mospilan офіційно зареєстрований в період цвітіння завдяки проведеним науковим дослідженням. Крім того, хотілося б вам звернути увагу, що Mospilan – це якісний препарат, по-перше. По-друге, це ефективний препарат проти шкідників. По-третє, Mospilan – це є оригінальний японський препарат. Четверте, Mospilan завдяки своїй новій формуляції водорозчинні пакети є безпечним для персоналу, який ним працює. І п'яте – це, звичайно, безпечність для бджіл та запилювачів. Дане поле було оброблене Mospilan 7 днів тому. Станом на сьогодні шкідників не виявлено. Це пояснюється тим, що Mospilan – це є системний інсектицид, і він забезпечує контроль шкідників до 14 днів. Використовуйте якісний, оригінальний японський інсектицид Mospilan. Гарних вам врожаїв!